доброї ночі. Доброго здоров'я. Що таке старшини цілося? Чому рушуєте? Там дорожній знак, скільки заборонено. Де? Де стояли. Не бачу, не знаю. Документами порядок у вас? Ні. Можете пред'явити посвідчення водійства, якщо користуватися час організації? Там така ситуація случилась, немає. Не чую. Нема, кажу, документів. А де воно? Жінка забрала. Жінка забрала. На рибалку з пацанами зібрався їхати, вона забрала і... Не страховки, нічого немає? Ну, забрала документи. Собрались їхати, а вона каже, що ні, не поїдеш, а ми ж договорилися. А машина чия? Та моя. Точно ваша? Так. Може, сусіда яку? Та ні, ну моя, здрасте. Машина моя. А можете вийти з машини? Чого? Ну, треба ж перевірити, може ви вгнали. Та ні, страшно. Страшно, кажу, ну дивіться, тут нема фонарів, темно. Що, а говорю, темно, фонарів немає. Боюся. Ситуація така в країні зараз. Іванов Іван Іванович. На вас машина зареєстрована? Так. Да. Чекати нічого нема, не страховка нічого, так? Угу. А? Сука. Не чую. Застраховано. Доброї ночі вам. Доброго здоров'я. Інспектор дорожньо-патрульної служби Стрілова. Як ваші справи? Нормально. Що ви не спите? Це чуєте, розказую ситуацію таку. Десь півгода назад їхав на рибалку, жінка документи забрала. Оце розказую інспектору. Півгода назад було, так я тоді не поїхав, правда. Півгода назад? Ну така ситуація, я ж вам тільки що розказував. Це я говорю, півгода назад таке було. А ви подумали, що зараз? Ну так. Да. Та ні. Як би я без документів виїхав, ви що? Що, ну осліків? Та ні, я без нього не їздять. Вони вміють хорошо спортивні настрої. Кому? Ну що ви? Чому ви порушуємо? Ви опять, да? Автомобіль стоїть. Ви опять стоїте, да? А? Півтора, навірно. Бачу пішохідного. А? Пішохідного. Водій? Та машини, так. Да. Я автоводій машини, так. Да? Да. А чому ви порушили? Що ви стали це руку поставили? Що? Ви порушили знак 334, проїзд зупинки заборонено, стоянки. Ту-ту-ту! Знак 334, зупинку, стоянку заборонено на тротуарі. Ти коли правила читав останній раз? Ви не тикайте, будь ласка, що не водій. Я не водій. Шановний пасажир, зійдіть, будь ласка, з проїздної частини. Зійдіть, будь ласка, з проїзд. Ні, зійдіть, будь ласка, з проїздної частини. Ти читав зі раз право дорожнього руху. Не Ніколи? Читав, а читали. Будь ласка, навіть навіть. Ви мене звертаєтесь? Я да. Документи ще можна подивитися? Проживання документи не можна, а можна подивитися службове посвідчення. Документи можуть бути на квартиру, правильно? О, а посвідчення водія? А документи на вічність можуть бути? А? Хто у нас такий грамотний? Інспектор дорожньо-патрульної служби, сержант міліції Гаслов Василь Сергійович. Гаслов Василь Сергійович, інспектор ДПС. Це в мене є. Олені. Ви бачили? Так, я все. Здивилися? Звісно. Класно вийшло, так? Всі ваші відео. Це там, де на турці було. Чи ви порушуєте, чому ви не знаєте правил дорожнього руху? Чому це я не знаю? Коли ви вчали це не раз? Я її кожен день читав. Давайте почнемо по порядку. З вашої машини, де ви поставили? Зупинив службова необхідність. Яка необхідність? Щоб зупинити мало... необхідність? Щоб зупинити маячок у вас включений при службовій необхідності? Не включений. Яка у вас службова необхідність? Не встиг. Не встиг? Бабло косите, так? Да? Тому не встиг, бо біля за машиною палки махати. Яке необхідність? Я вас не розумію. А яка у вас службова необхідність? Зупинити правопорушника. Тому що ви порушили правила дорожнього руху, здійснили зупинку стоянку в забороненому місці. Чи ви курите? Правила, коли читав це не раз. Щас, зачитаю. О, пішли, пішли. Це одно правило. Я так люблю це правило читати. А? Що це без Леонідова чогось? Леонідова? Чуйте, скажіть, а чого ви порушуєте? Чого ви зупиняєте два автомобіля в темну пору доби? Вам же заборонено встановити, не більше. Не світло місія, не поняв. Не чую.
Якщо ви стоїте в неосвітленому місці, в темноті. Фонарі ж не горять цю. Так зробіть. Не можна стояти. Правило дорожнього руху. Диви, машина відкрита, а ялки палки. Ключі в замку, зажигання тричать. О! Як завжди. З кадру включився. Місто камери беремо правило дорожнього руху. Відійдіть, будь ласка, від автомобіля, я вас попрошу. Беремо правило дорожнього руху. Відійдіть, будь ласка, від автомобіля. Візьміть правило дорожнього руху. Відійдіть, будь ласка, від автомобіля, я вас прошу. На сейчас. Шановний водій чи пасажир, відійдіть, будь ласка, від службового автомобіля. Ти так дьорни, то будеш дьоргати всю життя, поняв? Я вас не трогаю. Правило дорожнього руху візьми. Я вас не трогаю. Чуєш чи ні? Кажіть, будь ласка, я вас трогаю. Правило дорожнього руху візьми. Правило дорожнього руху візьму і прочитати сам. А не покажи, що водій порушив. Скажіть, будь ласка, хто ви такий? Дід Піхто. Та чому так розмовляєте? А тому що. Чому, скажіть? Може, ти... Хто вас вчив такій мові? Ви вмієте? А як ви розмовляєте? Вічно розмовляти. Чого ви порушуєте? Я тобі кажу, візьми правило дорожнього руху. І що мені кажуть? Чому ти візьми? Чому я вам... Покажіть ваше посвідчення. Ви новий? Так, ваше немає. Правило дорожнього руху, пан Лідяк. Гусак Дмитро Андрійович, саме так, дійсно до 16-го року, чи? Так, так, так. 5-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 
Ну давайте, показуйте, що я порушив. Матриця хорошо працює? Хорошо працює матриця? Все в порядку, все не в порядку. Що я порушив? Що я порушив? Право дружньої руху взяли. Чого? 3-4. Зупинку стоянку заборонено. Пункт правил, який я порушив. Ви не розумієте мене? 3-34. А пункт правил, який я порушив? Пункт правил 3-34. 3-34 це знак. Знак 3-34. А пункт правил? Стоянка, зупинка. Я ж вам сказав, зупинку стоянку заборонено. А тепер давайте візьмемо правила і подивимося, почитаємо. Ми вам докажемо обратно, що я нічого не порушив. Як нічого не порушив? То, що я порушив тільки наоборот. Що зупинилися на 5 хвилин, тому що дозволяється. Ні, правила можна взяти? У вас є право дорожнього руху? Чому ти читаєш? Є в мене право дорожнього руху. Будь ласка, візьміть право дорожнього руху, інспектор. Іди заставити. На, замить на машину. А чому ви порушуєте? Скажіть. Ви все порушуєте. Ви порушуєте правила дорожнього руху. Включи, дай-ка я вклею машину. Ви порушуєте 111 наказ, зупиняєте два автомобілі, тему породу бути. Не дай, а дай. Чуєш? А що тобі можна безпричинно зупиняти машини, а мені тобі не взяти? Чому я безпричинно? От коли ти пристанеш, я вам назвав коли причину ти... зупинки. Я тобі носом тикнув ту причину зупинки. Хорошо? Щось тут дозволяєте. А що? Не щось тобі дозволяєте. Звісно, не дозволяєте. А чого не дозволяєте? А хто ваше носом тикає? Ніхто? Я чесно його... Що? Трошки нічого. Нічого? Все в порядку, так. Да. Так, да, ви теж трошки нічого. Боже, казали, змінилися. Хто змінився? Так, як стояли, а, як, тупо по як, центру перекрестку. Як брали бабло, так і беруть бабло. Ви бачили, як клали хер на закон, так його і кладуть далі. Бачили, вас учив, чи... Що? Ви бачили, що я вучив? Ви, я не маю в виду тебе. Ви, тебе, я маю систему. Будь ласка, вас. Не тебе, вас, будь ласка. За сейчас. Що ми порушили, показуємо? Та Матєї, один з другим. І чого ви так? Не будемо мати це вигоду. Посвідчу. Знак 3-34. Де він знаходиться, той знак? А хер його знає. Сидіть там на стабільній сі, так? Ні, він в додатках, він в додатках вже. Він в додатках? Чисто спілкуватися. Шановний пасажир. Давай, шукай мені знак. 34. Чого ви так наказуєте? Хто ви такий? Що? Дім, заплатьте. Чому ви наказуєте? Що наказуєте? Давай мені книжку. Яку книжку?
Ну хоч і носом тикнув. Кого носом тикнув? Тебе. А чого тебе? Бо ти вийшов сюди на дорогу махати палки і бабло зарабатувати. Якої палки? Ти навіть елементарного не знаєш. Чого ти? А ви знаєте? Звісно, я тобі хочу показати. Ну я вам сказав, я вам назвав початок зупинки. Чи ви порушили? Право да? дорожнього руху. А я тобі кажу, дай мені. А саме знак 34, зупинку прямо заборонено. Дай мені правду. Я вам назвав? Я вам назвав, скажіть, будь ласка. Ну і що? Ну і що? Мені треба тобі повірити, так? Кажіть далі. Звичайно. Звичайно? Звичайно. Друзі, їдете по правду дорожнього руху? Так. Терабайт. Я все по правду дорожнього руху. Видно? Ну що, йдем? На, почитай, дай бачити. Як? Та не трой, давай подивимося. Номера немає. Коль. Коль. На. Правило. Читайте. Я буду читати. Ось все. Звичайно, вам же не зрозуміло. 8-2-1. Ну читайте. Вам же не зрозуміло, читайте. Давайте, почитаємо. А що машина без номерів їде? Вони як не будуть реагувати, ні? Яка машина без номерів? Ось все, нема заднього номера. Передній номер не знаю. Заднього номера, вам кажу, немає. Не бачу. Відреагуйте. Я вам... Другой? Да. Щас буду відреагувати. Розгляння громадян. Немає заднього номера. Спектр. Що ти ще ні? Да. Ну нема заднього номера. Ну слухайте. Давай. Якщо дорога... Спектр. Називається саботаж. Дивись. Ви знаєте? Да, Коль, підсвети. Коля! Яку співбесі? Я вам кажу. Руля, нема заднього номера. Та що? Лише ти її. Хай реагірують. Да. Немає заднього номера. Щас підемо відреагуємо. Щас давай зачекає, і ми підемо відреагуємо. Реагуйте миттєво. Підемо відреагуємо. Миттєво реагуйте. Чому ви мені наказуєте, скажіть, будь ласка? Чому ви мені наказуєте? Я дано уїхав, так не зупиняв. Ну так і що? Це раз. Я був повинен з ним бігати. Скажіть мені, будь ласка. Повозково має що ключі до жени йому? Махни палку йому? Звісно. А що? Чого таке доволі? Чого доволі? Життя прекрасна і доволі. Хороша йому звісно ключі. Чому мені? Чому власне не буде? Інспектор, а ви відреагуєте на звернення громадян? Ми ж не зупиняли. Все, автомобіль сидить, в нього немає заднього державного номера. Ми ж не зупиняли, як? Ну, передній. Ну що, дебіл і що? Оооо. Що поражаєте? Ви два дебіли? Я... Попросив вас, будь ласка, вічно ще. Скажіть мені, будь ласка, хто це в культурі навчив вічно вашого... Я у вас спрашую. Вас запитують. Ваше було діло сказати, ні, я не дебіл, і все, проблем немає. Так? Конечно. Вас запитують, вам не кажуть, вам питаю, запитують. Я вас питаю, ви два дебіли чи ні? От вас запитують, це ж запитання. На запитання треба відповідь дати. Ні. І все. Я ж не утверждаю, я спрашую. Запитую. Ну правильно? Хто ви такий? А ви, виходить, знаєте, типу, як на ворую шапка горить. Правильно. Сразу. Ти просто хто навчив таку ввічливість? Така яка ввічливість? Нормально, вас запитали. А, вас це, запитали. Це по-вашому, це нормальна мова? Так у вас нічого ж такого, у вас ж не сказали, що ви дебіл. Просто це запитали. Нормальна, це нормальна мова. Це так. Шановного пасажира в школі вчили, так він каже? І ви так в школі вчили. Ай. А вас де вчили? Служа. Де вас вчили? Стоїте, порушуєте правила дорожнього руху, порушуєте 111 наказ. Службова. Яка службова? А чого ж не було виключено правосковий маячок? Ми з полка ГАІ, так? Ми з полка ГАІ, так. О, завтра ми будемо в полку ГАІ з раночку. Зайдемо до вашого начальника. Зайдете. Якраз ви змінитеся. Зайдете. Читаємо, не читаємо? Читайте, чого? Читайте. Якщо дорога має більше, ніж одну смугу для руху в одному напрямку, установлений обабіч дороги відповідного напрямку дорожній знак дублюється на розділовій смузі над проїзною розділовій смузі або над проїзною частиною, або на протилежному боці дороги, у разі, коли для руху зустрічного напрямку є не більше, ніж дві смуги. Зрозуміло? Цей знак стоїть не по правилам, а вверху ще написано, що дорожні знаки застосовуються відповідно до цих правил і повинні відповідати вимогам національного стандарту. Зрозуміло? Чому я нічого не порушив? Тоді добре, щасливої вам дороги, вибачайте. Значить, що? О, правильно, за безпричину зупинку ви вибачились? Ні, чому? Я з причиною зупинив, тому що там знак стоїть. Знак стоїть? То ви напишіть, будь ласка, рапорт утром, коли змінитесь. Напишіть інспектор, рапорт, машина що там стоїть знак, їздить, неправильно. Інспектор. Один і другий. Відреагуйте. Я не побіжу за ним. Відреагуйте. Я за ним не побіжу. Тепер давайте розберемося, чому ви порушуєте?
виключено. Я сказав, службовий у вас був виключений, проблисковий маячок. Ви порушили 111 наказ. Чому ви порушуєте? 111 наказ. Чому ви зупинили два автомобіля в темну пору доби? Службово необхідно. Тому що вони порушують правила дорожнього руху. Хто порушує? То ми ж розібралися, що ми не порушували. І водій той теж не порушував. Ми ж розібралися, ви ж сказали вже. Ви вже вибачилися. Так чому ви зупинили? Я ж вам сказав. Що ви сказали? Думаю, що тільки що розібралися. Так коли ви кажете, проходили перед атестацією? Інспектор. За порушення правил дорожнього руху. За яке порушення? Правил дорожнього руху. А саме? Зупинку та стоянку заборонено. 3-3-4 знаки. Ти що, дебіл? Ти в натурі дебіл. Я вже не спрашую, я утверждаю. Товариш. Що? Пасажир. Що? Я попросив би вас вічливіше розмовляти. У мене зброя. Так що не підходь. Поняв? Зброя вас. Я попереджую. Попереджуєте? Про що попереджуєте? Що в мене є зброя. Про застосування вогнепальної зброї? Що в мене є зброя. Ви мені погрожуєте? Ні, мені не погрожуєте? Я попереджую. Попереджуєте мене? Що? Акуратніше. Да? Добре? Якщо у вас є зброя, то... То що? Правильно? Краще відійти, якщо є зброя. Так. Не провокувати. Ай-ой. Давай, собирайтеся і... Бистренько отсюди. А завтра ми зайдемо в пол на 10 ранку. До начальника. Покажемо ці відео. Заїдете, так. Да. Рапорта понаписуйте. Чи ви такі дебіли? Поки один мовчить, а другий сидить гризається. Один віднограмотний трохи. Щось учив. Хоч щось може знає. Що, задіває, так? Да? Чого задіває? Що задіває? Робіть все по закону. Скажіть, інспектор, а чому ви порушили? Ви підійшли і зразу спитали, чого ви порушуєте? Що ви не підійшли, не приставили, це не назвали причину зупинки, суцькоїного правопорушення? Да, ні, так, як все повинно бути по закону. Привітав з Кристасі, назвав вам чи... Що, ви мене запитали, чому ви порушуєте? Так, шановні, відійдіть, будь ласка, через 3 метри, відійдіть, будь ласка, з передньої частини. Я студент, що не переходить, назвав вам понятно? Причину зупинки. Зона 20... Доброї ночі. Доброго здоров'я. ДПС, старшиня. Чи порушуєте? Ви повинні були підійти, представитися і сказали, ви порушили, такий-то пункт правил. А я як сказав? А ви так не сказали, ви підійшли і запитали у мене, чому ви порушуєте? У мене ж є це на відео. Якщо є, то значить є. Ой-ой. А що ви далі робили, інтересно? Вже не те, що я вам розказав, що ви далі робили? Зачем вам мої фамілії, ім'я, отчество, якщо у вас є державний номер автомобіля, то це автомобіль? Якщо він автомобіль сусіда. Ну і що? Що сусіда? А що, я не можу сусіда автомобіль взяти? Може. Ваша задача була пробити, що він не... Відійдіть, будь ласка, 3 метри, вас прошу, знімайте. Ну, не вас зброю, спокойтесь. Відійдіть, будь ласка, не очкуйте. Зброя тільки у мене є. Відійдіть, будь ласка, 3 метри, вас прошу. Я вас прошу, відійдіть, будь ласка. Давайте уїжджайте, не порушуйте. Правила дорожнього руху. Давайте. Ми підождемо. Зараз час. Давай. Якщо станеться, ви увидите. Ні. Коли ми вас навчимо, а? Тоді коли самі навчимо? Коли проходили б сьогодні раз перекваліфікацію, а? А що ми порушували? Ми ж нічого не порушили. Рік тому проходили назад. Вася! Що ви свідете? Бистренько. Що за жест, скажіть, будь ласка? Фонарик вверх підняло, що? Не взяти, що? Нормальний жест. Напарник зве, їхати треба. Та подивлюся, включимося. Подивлюся, включимося. Працює? Звісно. Добре, знімай. Та хай пише. Дома будете дивитися? Дома будете дивитися. Та хай там буде на всякий случай. Все в житті буває, правильно? Да. Це найкраще. Давайте сідайте вже. Да. Ми вас відпускаємо. Нас відпускаєте? Добре, тоді щасливо. Не порушуйте правила дорожнього руху, не порушуйте 111 наказ. Ну, у нас служба, розумієте, ми не можемо ще. До ранку потрібно служити. І вам до побачення, щасливо, удачі. До побачення. Ну, ми розібралися, що знак установлений не по ГОСТу, так? Звичайно. Да? Не будете зупиняти? То ми вже ж уїжджаємо туди. Тобто ви тут вже все, сьогодні не будете? Да. Побачите, удачі. І заїдьте, що техпаспорт візьміть. Який техпаспорт? Свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб. Ви не в сірі копії катаєтеся.
Понятно? Так. Да. Є? Добре. Свідоцтво про реєстрацію, оригінал чи ксерокопія? Ксерокопія, так? Да? Ну так. Да. А можна виїжджати ксерокопією? Це спецавтомобіль. І що? Де таке написано? В якому законі? В якому законі написано, що можна кататися без документів? Що? Без яких документів? Що? Без яких документів? Без свідоцтва на реєстрацію. Без свідоцтва на реєстрацію на автомобілізацію. Є у вас? Немає. В чому це? Чому немає? Прич... Ось ксерокопія. Він Павел 2.1 до вас не відноситься, так? Да? Це ваші правила, чи не ваші? Мої. Це ваші, ми вас украли. Не відноситься до вас пункт правил 2.1? Чому не відноситься? Ну, у вас є свідоцтво про реєстрацію? Там же не написано, що ксерокопія повинна бути. Звичайно. Ну, покажи. Покажіть. Чи я вам не зв'язано? Що... Покажіть. Ну, чого? Ну, так, по-мужськи, як ви кажете. Ну, по-мужськи. Ну, покажи. Зараз визиваємо 102, ти блокуємо, ти нікуди не в'їжджаєш. У нас є підозра, що тебе немає документів на цей транспортний засіб. Поняв? Ти стоїш тут 10 тисяч оперативно. Смішно? Ви лише показали. Ну скажіть. Або ксерокопію, або оригінал. Все, спільно поїхав далі. Я вам нічого зап'язно не показую. То що ти кажеш? Да. Ти присягу кому давав? Нічого не зобов'язаний? Ай, дура. Вам я нічого не зобов'язаний. Ай, дура. А кому мені показати? Чому ви мене оскорбляєте? А кому ти зобов'язаний? Чому ви мене оскорбляєте? Чого? Чого? Того. Я сказав, чому ви мене? Я сказав, ай дурак. Скажіть, чому ви мене ображаєте? Чому ви мене оскорбляєте, що не знаєте? Хто вам це право? Що це не має зв'язатися? Я взагалі не знаю. Ну, треба спокійній бути. Стресоустойчиво. Не психувати, не кричати. Я ж не сказав, що ти дурак. Я кажу, ай дурак. А хто дурак? Що ти береш все до себе? Що я кажу в твою сторону? Я ж не кажу, що ти дурак. Щасливо вам, удачі. Ну пока, давай, газуй. Ай, балбесу. Мітсуба навчили, Мітсуба говорила. Ми вже все, ми вже тут не стоїмо. А ці, я дивлюсь.